Невтомні працівники культурного фронту. Щоднини вони трудяться на благо людей. Сьогодні ж гарні слова для них. Бібліотекарі, музейники та музиканти усі сьогодні завітали до Хмельницької обласної філармонії, аби отримати нагороди за свою невтомну працю. Понад 20 років свого життя Володимир Богуцький віддав педагогічній роботі у музичній школі. Нині він у числі нагороджених. Чоловік пишається своїми вихованцями та вірить у їх світле майбутнє. В нашій школі навчається 442 учні на різних відділах і класах. Ну, і ми раді тому, що діти хочуть вчитися, що вони відвідують нашу школу, проявляють бажання навчатися. Десятиліттями мистецька когорта мужньо переживала нелегкі часи. Проте завдяки професіоналізму та самовідданості працівників наша держава має багату культурну спадщину. Саме завдяки культурі ми відбулися як держава, ми сміливо дивимося вперед, у нас є велике майбутнє, і культура є тим фундаментом, тим базисом, який дозволяє нам з оптимізмом дивитися в майбутнє. Незважаючи на децентралізацію, мережу культурних закладів у області вдалося зберегти, каже керівник управління культури. Якщо враховувати галузь культури і мистецтва по всій Україні, у нас фактично збережена вся мережа. Да, нам надзвичайно складно, але в період децентралізації, створення територіальних громад, наша мережа тільки збільшується. З нагоди свята найщиріші слова та подяки отримали ті, хто трудиться на мистецькій ниві та щиро нам дарує прекрасне. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини.